Хто пам'ятає нашого Олтера, його історію? Рік тому неподалік від нас вулична собака народила цуценят. Майже всіх вийшла роздати, але один залишився. Маленький, хворий, но дуже ніжний та ласкавий альбінос. І назвали ми його Уолтером. Скажіть, як ми могли залишити його на холодних вулицях міста? Так хотілося зігріти цього песика, подарувати йому дім та тепло. Минув рік. Наразі Уолтер почуває себе добре. Він здоров, привітий. Він оточений любов'ю та турботою. Він став повноправним членом нашої родини. Окрім цього, Уолтер ще і чудовий охоронець нашого дому. Пам'ятайте, що в нашій українській душі достатньо тепла та любові, щоб зігріти братів наших менших. Не будьте осторонь. Їхнє життя залежить від нашої доброти та турботи.